9 травня в Україні відзначають День Європи. Минулими роками на Донеччині свято проходило досить масштабно та насичено. Під час Великої війни заходи проводять менш масові. У Добропіллі для дітей організували невеличкий захід, який, зважаючи на безпекову ситуацію, провели в укритті. Сьогодні ми зібрали у приміщенні Центру культури та дозвілля діточок з нагоди проведення такого свята, як День Європи. Це свято об'єднує, діти наші – це європейці, тому це свято об'єднує європейців. Співробітники Центру культури та дозвілля підготували майстер-клас. Діти розмальовували частини великого пазлу з прапором Європи та стрічками у кольорах українського прапору. Що таке День Європи? Чому саме День Європи? Щоб діти знали традиції, щоб діти знали, що Європа не знаходиться за кордоном України, а що вона у кожного українця в серці. Малеча швидко орієнтувалась та виконувала завдання. Прапор Євросоюзу вони бачили у країнах, які прихистили українців з початком війни. І Європа у всіх сенсах стала ближчою. Україна для мене – це незалежна держава, європейська. Я була в Європі, там дуже красиво, і так же, як в Україні. Але вдома все-таки краще. Для мене Україна – це Європа. Я вважаю, що захід дуже був мені дуже сподобається. Я люблю малювати, а ще й пазли потрібно малювати. Це дуже круто. Я сьогодні малював стрічки в кольорах українського прапору. Поспілкувався з ровесниками і гарно провів час. Коли кожна окрема частинка пазлу була готова, діти склали весь малюнок. Що ми з вами сьогодні зробили? Дітям сподобався символізм майстер-класу, коли з маленьких частинок складається щось велике і гарне. Організатори заходу наголосили на тому, що європейське мислення приходить не ззовні, а починається з цінностей та способу життя кожного з нас.